Питання. Ви колись думали, що слово «спокійний» можна застосувати до ігор жанру Souls? А? Вітаю причетних! Ви на каналі PlayState Ukraine. Мене звати Кирило Шаров, і я хочу поговорити з вами про Steel Rising. Мене важко назвати фанатом Souls ігор, але декілька мені все ж вдалося пройти. І наскільки б вони не були важкими, дружина все одно стверджує, що поки я не впораюсь з Bloodborne, то не можу вважати себе справжнім поціновувачем серії. Але я пройшов Darksiders 3 і повірте, ви не захочете у це грати. Emotional damage! Я чекав на Steel Rising, але про те, що це буде Souls-like, я дізнався лише за кілька днів до релізу. Читаючи перші рецензії, в голові одразу сформулювалось розуміння того, що огляд буде написано лише через півроку. Ага, півроку стаціонару на Кирилівській 103. Now that's a lot of damage! Проте вже сідаючи грати, перше, що я помітив, що мною ніхто не намагається витерти підлогу з першої ж хвилини. Немає могили горили боса із яскравим бажанням натикати мені майонезних та опісля викинути моє холодне тіло у злий та холодний світ. Ніт! Ми починаємо у прекрасному парку і байдуже, що всюди валяються трупаки. То таке. Нюанси. Сприйняття прекрасного воно не псує. Усе таке зелене, і ми потихеньку починаємо свій шлях. Перший бот два рази по тобі попав, і ти ловиш темп, а потім все як по маслу. Другий, третій, і як пташечка пролітаю той парк, і до першого боса. І щоб ви думали, я як той Соловейко... Звичайно ж від'їхав на респ, це типу було б вже наглістю. Але я спокійнесенько... Десь зразу з третього впорався без усяких проблем. Хоч виявилося, що то був міні-бос, але то не суть. Коротше, я вважаю, що то дуже приємно. І головне, корисно для нервів, коли тобі не намагаються на старті запхати у сраку спис розміром з Ейфелеву вежу. Тому тут ставимо плюсик і рухаємось далі. Хоч ми і маємо представника Souls-серії, гра не є типовим екземпляром свого жанру. Бо як мінімум ми маємо чітко пропрацьовану історію, яка у більшій своїй частині розповідається... Увага! У катсценах. Записки також присутні. Куди ж без них, а? Ну і контрольний в голову шокованим фанатом Міядзакі. Тут є... діалогова система, а? Що взагалі коїться? Сюжет, звичайно, на премію Бафта не дотягує, але простий для розуміння і доволі непоганий як для гри, де головна задача не опи***литись. Як я зрозумів, а я ще можу це робити, ми маємо Велику Французьку Революцію, яка тривала з 1789 по 1799 з домішком стімпанку. Але замість парових часові механізми, які працюють на енергії душі та крові. Одним словом, сталева алхімія. Гру розробляли автори Gridfall, а вони вміють у непогані сюжети, тому і тут історія доволі цікава та розкривається рівномірно. Навіть є один або декілька підступних сюжетних твістів. Зізнайтесь, це вже звучить трохи краще, ніж косплеїти сірник три частини підряд. А от зараз саме цікаве. Ми маємо сайди. І це не такі квести, де ти сам повинен до всього додуматись. Тикаючись у кожен мати його кущ на локації. А нормальні. Записом у щоденнику і маркером на компасі. Рекомендую, до речі, пройти їх для більшого розуміння героїні та всесвіту. О-о-о! Героїня. Звати її Егіда або Aegis, що в якомусь сенсі означає «щит» або «захист». І це, в принципі, описує її роль у навколишньому світі. Еджі говорить і веде себе як машина. Що очевидно, напевно, але є нюанс. Так, він завжди є. Тож кожний зустрічний у місці буде регулярно вас питати, а на кого ж ви працюєте? І у відповідь роботизованим беземоційним голосом героїня буде відповідати. I'm called Aegis, and I serve only the Queen.
І протягом усієї історії розробники вкидають один маленький момент. На відміну від своїх сталевих колег, Еджі повністю самостійна. Хоча на початку це не дуже очевидно, ця чеховська рушниця буде не просто стріляти в кінці. Вона, в принципі, на протязі усієї гри буде майоріти на горизонті, з кожним разом ставаючи все чіткіше і чіткіше. І повірте, ви не одразу це зрозумієте. Про Всесвіт та його історію. Якщо коротко. Король Людовік XVI вирішив подавити повстання за рахунок механічної сили. Тим самим перетворив місто на одну велику м'ясорубку. Тож наше завдання – ну, розрулити це маленьке питаннячко. Таке, зовсім манюсіньке. Велика французька революція! Ну і за весь час ви будете зустрічати людей, які вам у цьому будуть допомагати. Ну як допомагати? Допомога така собі насправді. Ми тобі підкажемо, де те, що ти шукаєш, а ти нам трішки допоможеш організувати революцію. Про логіку світу автори залюбки пояснюють її, і навіть той факт, чому після вашої смерті машини повертаються назад. Це на секундочку. Навіть у іграх Міядзакі неможливо дізнатися просто так. Якщо взагалі там існує таке пояснення, напишіть мені в коментах, хто знає. Та й в принципі багато ігор такого жанру просто роблять це тому, що так треба. Переходимо до геймплею і трохи про місцеву соул-складову. Як ви всі знаєте, якщо не знаєте, то тепер знаєте, головна ідея Souls-ігор – це регулярне отримання піздей. Але є але. Так, місцеві світи максимально несправедливі до гравця, але у тебе завжди є шанс. Це факт. Окрім Darksiders 3. Ти там просто отримуєш піздюлей. Без ніяких шансів. Так а чого ж тоді спокійний Souls-like? Поясню. При всій болючості від отриманого урону вороги мають дуже велике вікно між атаками, а самі атаки досить передбачувані і дають достатньо часу, щоб зреагувати на них. Так, і до речі, це доволі непоганий тип бою, я вам скажу. Знаєте, я навіть не проти, щоб його додали до звичайних ігор. Він типу важкий, але не так страшно. Тож, частіше за все, причиною вашої смерті буде ставати те, що вас зажали до кута, або ви затупили і не розпізнали ворожу контратаку. Коротенько про місто. Воно поділено на невеличкі арени, де частіше за все стоїть класичне тріо або квартет з одного товстого або двох середніх і пари малих мобів. А переміщення між ними дає гравцю можливість трошки перевести дихання. Угу, зовсім трошечки. Багато зустрічається міні-босів. І зазвичай це підсилена версія звичайних ворогів. Але от прям босів мало. І з цим теж є окремий прикол. Але то ви вже давайте самі якось. Тактика для них не сильно хитромудра. І як раніше казав, нема такої теми, що він раптово впаде вам на голову. Як це любить робити один хитрожопий японець. І всі як додики за ним повторюють, так, я на тебе дивлюсь, Mortal Shell. В нашому ж випадку гравець як мінімум буде готовий. Хоч до чогось. Тепер про зброю та розхідники. З арсеналу у нас лише важка та середня. Уся вона дворучна і ділиться на три типи. Далекобійна, щити та контрнаступ. Окремо є вогнепал, б'є він боляче, але довга перезарядка. Тож, у смітник. Також є варіації з елементами стихій. Окремо існує параліч, він типу і так є, але деяка зброя значно підвищує його шанси. У грі є елементи платформінгу та особливі двері і стіни, які можна вибити. Тож для цього є три застосунки. Деш. Це ось така штука. Гак-кішка. Нюанс лише у тому, що чіплятися можна тільки за відведені місця. Ну і останній це типу косплей капітана Прайса. Окремо винесу один момент. На спині у героїні є моторчик, який починає горіти, коли стаміна майже закінчилась. Це дозволяє не відволікатись від бою та не провтикати цей момент. Якщо ж це трапилось, то у гравця є шанс швидко відновити її за рахунок аварійного охолодження. Треба тільки вчасно натиснути на кнопочку. Один раз це спрацює нормально.
А от другий раз поспіль такий прикол не проканає. І героїня просто замерзне. Егіда завмирає і доводиться дуже швидко клацати усі кнопки, бо у цей момент, зазвичай, у писок летить кувалда. Прокачка класична для ігор Souls. З кожним разом піднімати рівень все дорожче і дорожче. Також є модулі – це типу змінні пасивки, які накидують вам усіляких приколів. З розхідників я назву лише важливі. Перше – це цінне машинне масло. Ми ж типу машина як-ніяк. Ця штука одразу відновлює усі ХП, вона з нами постійно і заповнюється на вогнищах – писталках. Безкоштовна, але їх дуже мало і іноді думаєш, чи поновити її за рахунок відновлення ворогів, чи ну його нафіг, до наступної і так дійду. Є звичайне масло, яке повільно відновлює здоров'я, є пиття для стаміни, мастила супротиву стихіям та гранати. От тут я трохи затримуюсь, бо гранати – дуже важливий елемент бою. Їх 5 типів. Від холоду, вогню та електрики користі небагато, а от стан та фраг гранати – це вже інша розмова. Розривна просто збиває з ніг, даючи шанс відкинути від вас ворогів, плюс швиденько накинути їм. А от паралізуюча... Ось вам приклад. Один раз у мене накопичилось майже 12 таких гранат. І з цим добром я поліз на боса. Я йому навіть шансів не залишив, бо окрім стану, у Еджі є можливість провести сильну контратаку. Він ще й після неї не зможе довго прийти до тями. О, і так, компас. У грі немає карти у звичайному розумінні. Вона показує тільки райони міста. А от на місцевості усі ваші цілі показує саме компас. І відсутність карти місцини іноді викликає сракабіль момент. Бо локації, наче й невеликі, але дуже закручені. В моєму випадку мені довелося ще раз шукати арени з босами, іначе ось вона, а от де той клятий вхід? Але саме головне, що робить цю гру, так би мовити, легкою, пауза. Так, тут є пауза. What? What the fuck? Так, тепер до поганого. Технічної складової. Тут, м'яко кажучи, все дуже-дуже всрато. В очі настяльне! Для розуміння, мій ПК тягне кіберпанк на ультрах із середнім трасуванням променів. Так, хто не знав, то на ПК трасування має окремі налаштування. І працює це у стабільних 60 FPS. Окей, ось другий приклад. Трохи нижче. Остання ларка. На ультрах в усьому. З максимальними налаштуваннями. Навіть у трасуванні. 144 FPS. Так от, подивіться на ларку і подивіться на це. Окей-окей, ось вам трохи бюджетніший варіант. Сенуа. Я вам не просто так показую обличчя, бо у 2022-му робити подібну анімацію – це вже, м'яко кажучи, непрофесійно, ця технологія вже не така дорога, як здається. На середніх налаштуваннях вона просто більше не дозволяє. Іноді гра просідає до 30. А при спробі записати щось на OBS, це все перетворюється у слайд-шоу. Проте оптимальні варіанти існують, і у цьому на диво мені допомогла GeForce Experience, хоча для цього і було потрібно декілька днів почекати, щоб вони у себе там переварили гру. Блед, яка б могла бути гарна реклама? Nvidia, напишіть мені! На консолях мені, на жаль, не вдалося перевірити гру, але кажуть, що там наче все добре. Хоча при гарній оптимізації вона без проблем пішла на фатці. Тож, який можна зробити висновок? Якщо ви боялися приєднатися до серії Souls із-за надважкої складності, то це ваш найліпший варіант. Є ще Fallen Order, але вона зовсім легка, і там майже немає виклику. Плюс тут є, так би мовити, Easy Mod, де можна налаштувати складність. Але я все ж рекомендую трохи повмирати, але пройти гру так, як її запланували автори. Тут є уся база Souls ігор, і розробники дуже непогано їх перенесли. Прокачування, лутінг, як працює естус і зілля. Трохи імбаланс на зброю, але, я думаю, це скоро виправлять.
Є типова ситуація з тим, що ти раніше запланованого пішов у важку локацію і тебе ніхто про це не попередив. Тут навіть є декілька квестів, як дань жанру, де тобі їх не вносять нікуди і треба самому розібратися, що і як. Але от зараз, виставляючи оцінку, я думаю, якщо б гра була нормально оптимізована і розробники не спішили її видавати, можна було б поставити усі 8 балів, навіть 8,5. Але від мене вона має, 7 з натяжкою. І то через те, що там нормальна історія, нормальний сюжет, персонажі нормально розвиваються. Для фанатів Souls я рекомендую пограти заради історії, а людям, що бажають познайомитись з жанром, вона стане прекрасним навчальним посібником. Яка Souls-гра була першою у вас? І як ви, в принципі, відноситесь до жанру? Напишіть у коментарях. Кажуть, YouTube це любить і просуває відео. Я ж хочу подякувати нашим меценатам на Buy Me a Coffee. Ви просто неймовірні. Дякую вам за каву. Також велика дяка тим, хто спонсорує нас на YouTube та Twitch. Ось ваші імена. Окрема подяка пану Parasite Style, який задонатив на останньому стрімі 2000 гривень, та моїй чудовій дружині, яка правила оцей текст. Якщо це відео вам сподобалось і ви бажаєте підтримати проєкт, то посилання на Linktree ви знайдете під відео. Дякую вам за перегляд та бажаю мирного неба. Побачимось з вами у наступних відео. Па-па!